Сьогодні, 27 березня, міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день театру. Ну і також сьогодні у нашому театрі імені Старицького буде відбуватися особлива прем'єра, тому що покажуть приборкання Норовливої. І як зазначають, за 90-літню історію театру Старицького Вільяма Шекспіра на нашій сцені не ставили, тому що це буде така прем'єра і буде дебют. Ну і звісно ж, про що говорити в день театру, як не про театр. І з ким же ж говорити, як не із театралами. Усе це буде зараз у нас згодом. Ми ж також за нашою традицією вирішили поставити перехожим на вулиці таке запитання, чи часто вони ходять до театру, і якщо так, то на яку останню виставу приходили подивитися, що вони нам відповіли. Давайте разом подивимось. Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє були в театрі і на якій виставі? Востаннє я була в театрі минулому місяці. Я ходила на прем'єру вистави за класикою «Одруження». Постановка хороша, цікава. Сучасні декорації, все в кольори, гарні костюми, хороша гра акторів. Було добре і цікаво. Послухайте, вже і забув коли. В театрі дуже давно, в своєму рідному місті Кропивницькому, була вистава з Ольгою Сумською «Майстер Маргарита». На жаль, не дуже часто через навчання, але як тільки випадає можливість, обов'язково стараюсь сходити. Більше 2 років я там не був, зараз буде тяжко згадувати. Минулого року на Кайдашеві сім'ї. Є вільна годинка, то ходимо. На Лесі Подорів'янського, на філармонії був недавно. Ой, на жаль, дуже давно була. На виставі не була, до нас приїжджав національна капела бандуристів. Оце була я останній раз. А так, на жаль, не була, не мала часу. Я взагалі не ходжу. Діти то ходили, я так не ходжу. Та буквально місяць назад. Що дивилися? Схватання гончарівців. Сподобалось. Дуже хорошо. Дуже давно. Кайдашева сім'я останній раз пам'ятає, що була вистава. Ну, це років 10 назад. Це дуже давно. Тут в нас. Дуже давно, 90 роки. Ой, в театрі, чесно, давно вже була, і то з малечою ми ходили ще того року. Якби більше це так не відвідуємо, але давненько вже були. Ой, давно був, вже не пам'ятаю, бо були проблеми. Але хочу піти. Давно хочу хоч запросити із друзів і піти. Прем'єра. Завтра. Завтра? Пішов згадувати. Завтра, може, піду. Дякую. Дякую. Гарного дня. Ну і сьогодні у Міжнародний день театру ми не тільки запрошуємо усіх на прем'єру і наголошуємо на тому, що до театру потрібно ходити, є на що ходити, але і хочемо поговорити про театр, про прем'єру, власне, яка сьогодні відбудеться, прем'єру «Приборкання Норовливої», яка відкриває, скажімо, можливо, традицію шекспірівських постановок у Хмельницькому, адже за 90 років у театрі імені Старицького комедії Вільяма Шекспіра не мали сценічного втілення на сцені, але сьогодні ця ситуація зміниться, і про це нам розкаже головний режисер театру імені Старицького Дмитро Гусаков. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і, по-перше, хочеться привітати вас зі святом, так, адже Міжнародний день театру сьогодні всі будуть відзначати. Чи будуть відзначати якось, окрім самої прем'єри, у театрі імені Старицького, чи всі готуються і тільки як театрали святкують взагалі? Ну, слухайте, театрали – це такі ж люди, як і всі, окрім того, що вони трошки діти, бо продовжують гратися. І гратися все своє життя. Тому ми завжди трошечки діти, але ми, в принципі, такі ж люди. І ми так само, як і всі інші люди, бо в кожного є своє професійне свято, а в нас своє, і ми будемо, звісно, відсвяткувати після прем'єри. Ну, але, звісно, найголовніше наше свято – це наша прем'єра, яка відбудеться сьогодні у 7:00 вечора. Ну і, звісно, продовжуючи те, що ви сказали, так, дійсно, за всю історію театру Шекспір стався лише
двічі на нашій сцені, обидва рази це були трагедії. В 52-53 році, в сезоні 52-53 року це був Отелло, а в 77-78 році це була вистава Макбет. Тобто, і дійсно, це перше сценічне прочитання саме комедії Шекспіра. І ось так оце досить цікаво. Ну, мені здається, це найсильніший комедійний текст Шекспіра. Тому, в принципі, якось він таке особливо важливо, що він розкладається на театральну трупу. Тому сьогодні буде наше найголовніше свято. Тобто, свято буде на сцені. Дабл свято, тобто подвійне свято, свято. Бо сама прем'єра – це вже свято. А якщо, і прем'єру, і професійне свято. Да, і якщо свято. А скільки відбувається підготовка, так, ось до нової вистави? Ну, я там розумію, спочатку з'являється ідея, ось давайте поставимо там щось те чи інше, а потім підготовка скільки місяців, півроку, як це все виглядає? Ну, перша репетиція була 1 лютого. І, в принципі, десь, якщо говорити про... Тобто, фактично, 2 місяці. Ну, так, звісно, але ви розумієте, що театр... Коли, перервами. Ну, театр, коли ставить виставу, він же не зачиняється на 2 місяці і не репетирує тільки цю виставу. У нас ми граємо репертуарні вистави, в нас багато виїзних вистав, ми їздимо в інші міста областів, також і за межі області. То це, наприклад, якщо брати якийсь далекий виїзд, то це люди поїхали, і це на цілий день, тобто вже день з репетиції випадає. Тобто, якщо резюмувати і порахувати, скільки там було, як то кажуть, театрали, точок театральних, то це приблизно десь 1,5 місяця. І якщо говорити про саму виставу, так, то ми звикли, що зараз, якщо ставлять якусь класику, там, і Шекспіра, зокрема, також, то в якомусь новому такому прочитанні якось осучаснюють, якийсь одяг, реквізити і так далі. Тут буде все за класикою, так, наскільки ми розуміємо? Ні, ти розумієш, штука в тому, що, в принципі, ну, що таке осучаснення? Є зовнішнє осучаснення, є внутрішнє осучаснення. Бо, ну, дуже багато люди, режисери роблять те, що вони вдягають там класичних героїв в сучасні костюми, це ще не значить, що це осучаснення. Бо текст залишається той самий, і відношення до того тексту те саме. Мені, наприклад, як режисеру, було цікаво дійсно, і спеціально з акторами, я так говорив, що цікаво попрацювати в класичному ключі, так? Не осучаснювати зовнішньо, а осучаснити внутрішньо. Тобто я маю на увазі, щоб відношення акторів було сучасне. Тобто манера гри, а це, ну, один з найважливіших і факторів театру. Тобто манера гри має, і вона, в принципі, є сучасною. Тобто вони говорять той самий текст Шекспіра, але роблять це по-сучасному. Тобто, і це, ну, мені здається, це набагато глибше осучаснення, ніж просто одягнути там сучасні костюми, чи сказати, що ми, окей, ми будемо ставити Шекспіра в нічному клубі, розумієте? Тобто це така штука. Ну, це від чого йде? Від пошуку чогось нового, від того, що багато вже разів ставилися, можливо, різноманітні вистави, так, і режисери намагаються якось, не знаю, Отелло вдягнути у джинси і таким чином вже заявити про якусь сенсаційність своєї вистави? Чи чому це, ну, такі пошуки? У кожного режисера це йде по-своєму. В мене, наприклад, це пішло від того, що мені було, наприклад, цікаво перший раз Шекспір комедія в театрі. В театрі, як правило, ну, процентів 70 акторів, а зайнята вся чоловіча частина трупа, абсолютно всі актори-чоловіки зайняті в виставі, плюс 3 жінки, 3 актриси. І, тобто, і багато з цих акторів, процентів 70, вони взагалі ніколи не працювали з Шекспіром. То мені було цікаво, щоб вони попрацювали саме з текстом. Але я розумію, що, ну, якщо це грати так, як гралося, ну, скажімо так, ще в часи Шекспіра, то це, ну, скажімо так, це можна, це буде
скажімо так, нафталінник, кому він буде цікавий. Тому, в принципі, попрацювати над цим текстом дуже класно, бо вони більшість з них ніколи не працювало. Але зробити це по-сучасному. І в мене від того це пішло. І мені було цікаво, щоб вони відчули цей текст, відчули, скажімо, цей шекспірівський якийсь антураж. Тобто мені не хотілося абсолютно якось осучаснювати зовнішньо. Від чого йде це зовнішнє осучаснення? Від того, що в театрах, яких вже 150 тисяч раз були Шекспіри, давайте зробимо Шекспіра десь там, я не знаю, десь на вокзалі. О, ми ще такого не робили, бо в павільйоні класичному вже 150 раз робили. Угу. Тобто в них йде від цього. А в нас, Стартують комедії. В нас такого досвіду не було, тому нам цікаво те, що, в принципі, іншим театрам і іншим режисерам, в принципі, мабуть, не дуже цікаво. Ще одне Відбувалося, відбувається передпрем'єрні покази, так? Вчора був. Як були враження глядачів? Ну, я розумію, що сьогодні прем'єра, на сьогоднішній день все буде зосереджено, але все ж таки, встигли якісь відклики почути? Принаймні, у Фейсбуці я вже бачив фідбеки такі, що вже описували, так, свої враження і запрошували сьогодні на прем'єру. Дійсно, вчора відбувся така здача, генеральний прогін в театрі, і, в принципі, дуже багато було людей, так якось навіть дивно, так ніби здача, а так здається, ніби прем'єра. От, і багато було, що дуже класно, і мене це дуже тішить, було багато дітей. Хоча, в принципі, на афіші написано 16+, але багато дітей було, і багато дітей з цих дітей, наприклад, я запам'ятав жіночку, бо потім ми залишилися на таке обговорення, щоб отримати якийсь фідбек від глядача, і була жіночка, яка сказала: ой, дуже вам дякую, моя дитина сьогодні в перший раз в дорослому театрі, мається на увазі не в театрі ляльок, так, на дитячих якихось виставах, а в дорослому такому театрі, і вона дуже вражена, і вона полюбила театр, хоче приходити в нього, в цей наш заклад ще раз. Тобто це дуже для мене важливо, бо дуже багато, скажімо, я спілкуюсь з різними, дуже талановитими, дуже умними, інтелігентними людьми, і коли в нас заходить розмова про театр, і вони кажуть: о, я не ходжу в театр. Я питаю: а чому? Слухай, а я там колись в школі нас повели в театр, то я більше в театр не ходжу. Ті дитячі враження, вони їм зіпсували так потім саму історію відносин з театром. Так, і тобто було б дуже таких багато позитивних відгуків, і, в принципі, ми сподіваємося, що сьогодні все пройде не гірше, а хотілося б, щоб ще краще, ніж це було вчора. Ще одне ускладнення, про яке я чув, про те, що в середньовічному театрі грали вистави по 3-4 години. І ось тут доводилося якось скорочувати це все, щоб не було такого навантаження величезного. Як це вдалося зробити, і щоб нічого не пропустити, і зберегти, власне, суть вистави, так? Як цей процес відбувався? Скорочення з 3-4 годин до скільки буде тривати вистава? Вистава з антрактом, вона триває 2 години 20 хвилин. Тобто це з антрактом. Так, дійсно, скорочення відбувалося, і скорочення дуже суттєві, і ці скорочення, в принципі, це їх робить режисер. Це дуже кропітка робота. Хірургічна майже. Тобто ти читаєш текст, і ти, я завжди це роблю по сценам. Тобто я читаю і розумію, без чого ця сцена може відбуватися. Не втратить нічого. Бо там є десь длінноти якісь, там десь є такі штуки, що можна, до прикладу, в «Приборкані норовлими» це теж дуже так дивно, чому так Шекспір зробив. Він ніби починає розповідати, що ось там вся ця історія починається з того, що там якийсь п'яничка, там десь він заснув, а над ним хотіли пожартувати, він там був бідняк, його перенесли, одягли там найбагатішою людиною, потім він проснувся і кажуть, що ти багатий, він каже: ні, я бідняк, ні, тут в тебе якийсь сон, ти тільки що з коми проснувся. І потім йому кажуть: ось, зараз подивись виставу, і починається, приходять актори, починається вистава «Приборкані норовливою», а в кінці ця історія, оце лібретто, ніяк не закінчується. Тобто закінчується вистава «Приборкані норовливою», яка ніби показується для цього чоловіка, і все. А продовження його історії? А продовження немає. І я такий сидів,
і думав, а навіщо мені тоді ця історія на початку? То я її просто прибираю і залишаю, наприклад, саму історію приборкання норовливе. Бо вона не закінчується. Тобто таким чином. Бо тут є ніби театр в театрі в такому плані. Але я знаю, я бачив там вистави, наприклад, надзвичайно відома вистава в Києві, то там, в театрі Франка, то там цей момент залишається. Тобто, так, дійсно, це дуже важко, але це надзвичайно важливо. І, в принципі, я можу сказати, що десь в половину я скоротив цю п'єсу. На сьогоднішній день, от вже перед прем'єрою, так, є відчуття того, що зроблено максимально для того, щоб сподобатися глядачу. І чи глядач має якісь певні очікування? Чи ви відчуваєте від глядача, що ідучи на Шекспіра, в них є якісь, можливо, там шаблонні, можливо, очікування, що це має бути ось так виглядати? І чи буде відповідати ця вистава цим очікуванням? Ну, наприклад, вчора там декілька людей казали, що, в принципі, ми йшли і очікували побачити зовсім інше, але ми дуже раді, що ми побачили саме це, тому що це трохи, воно прикольно, воно і ніби воно так і сучасно, і в той же самий час якось і класично. І, тобто, у людей різні бачення, і говорити про якісь конкретні очікування, напевно, не варто, тому що, в принципі, у кожного є своє якесь прийняття Шекспіру. Хтось знає тільки, що там він написав Ромео і Джульєту або Гамлета, хтось знає більше. Тобто, я не думаю, що в кого що є, скажімо так, якесь конкретне відчуття і очікування. Але мені, я впевнений, що всі, які йдуть, вони очікують якогось щось цікавого. І взагалі моє таке переконання, і завжди про це говорю, що театр може бути будь-яким, окрім нудного. Бо театр насправді в своєму корені, якщо дивитися, так як сьогодні свято, дивитися глибоко, то театр в своєму корені – це дійство, це там свято, це празніцтво Діаніса, тобто це щось таке… Те, що має приносити радість. Всім, і тим, хто дивляться, і тим, хто грають, і тим, хто робить антураж, тобто всі мають бути щасливі. А коли там, наприклад, глядач грає, тобто актори грають, а глядач сидить, чи навпаки, глядач сидить, а акторам весело. Тобто це має бути, я завжди це порівнюю з якимось інтимними речами, так? Тобто це партнерство між акторами, між глядачами, це обмін енергіями, так? На такій гарній позитивній ноті будемо завершувати, тому що часу у нас мало. Ми вас ще раз вітаємо зі святом, вам вдалої прем'єри сьогодні. Ще раз запрошуємо на 19-ту годину сьогодні до театру Старицького на прем'єру «Приборкання норовливої».